Пережити холоди у напівзруйнованих росіянами домівках – це задача із зірочкою для жителів деокупованих сіл. І добре, якщо в хатах є груби, бо газу в багатьох населених пунктах немає досі, адже зруйновані газогони. Наша знімальна група у складі Марини Михайловської побувала в одному із сіл на Миколаївщині і побачила, як там виживають місцеві жителі. Плиту плиткою обложили, арки з підсвітками були, повністю обої нові. Про свої життя до війни Валентина Завадська згадує з болем. У ремонти вклала чимало сил та грошей. Нині її будинок зруйнований. Сама ледь врятувалася після одного з прильотів. Тут у нас балочка 1,5 кілометра сюди вниз, до балочки вони виїхали. І в Максимівці 3 кілометри від нас, вони з усіх сторін нас сюди долітали, з Васильків, тільки Чорнобаївку наші погатили, значить вони нас сюди обстрілювали. Ну, та отримали ми з усіх боків. Після повернення з евакуації жінка відбудувала літню кухню завдяки допомозі небайдужих людей. Тут тепер і готує, і живе, і працює. 8, 9, 10 клас у мене. Працюємо, провела інтернет, нужний провідний. Приміщення хоча й невелике, але взимку його теж треба обігрівати. До війни проблеми з газом і опаленням не було. Нині для розбитого майже вщент села – це недосяжна мрія. Рятують печі та грубки. Сьогодні добродійники привезли жінці дров. Топить нема чим, а купувати теж фінанси не дозволяють. А дрова дуже хороші. Їх і вони розколюються хорошо. Вони навіть порубані. Ви бачите, що ось так можна деякі лежить. Порубані поліна доставили і вивантажили безплатно, прямо під хати. Більше 80 родин отримало дрова в зв'язку з тим, що на східній стороні села у нас не підключено газопостачання, так як воно під час бойових дій дуже пошкоджене. Допомогу зараз отримують найбільш зруйновані села Первомайської, Шевченківської громади. Благодійний фонд «Карітас Миколаїв» по проєкту на реагування на надзвичайну ситуацію отримав можливість надати тромстам домогосподарствам паливо твердої породи, дрова. Дрова видають найбільш вразливим жителям – самотнім, людям літнього віку та з інвалідністю. Адже саме через страх перед зимовими холодами селяни здебільшого і не наважуються повертатися додому. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».